Суд у справі Данила Редіна, якого підозрюють у вбивстві 26-річної Яни Шевченко-Криворучко влітку цього року, продовжив строк розслідування справи до 8 лютого 2020 року. Подробиці справи у наступному сюжеті. Чергове засідання суду Київського району Харкова у справі неповнолітнього Данила Редіна, який підозрюється у жорсткому вбивстві 26-річної Яни Шевченко-Криворучко майже півроку тому. Суддя продовжила строки розслідування справи до 8 лютого наступного року. Редіна залишили під вартою. Суддя ухвалив клопотання слідча задовольнити, продовжити строк досудового розслідування у кримінальному провадженні 12.01.922.05.1.00.16.34 від 4.07.2019 за підозрою Рідіна Данила Денисовича 6.02.2003 року народження у вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною 1 статті 115 КК України до 6 місяців, тобто до 8 лютого 2020 року включно. Нагадаємо, що Яна Шевченко-Криворучко зникла в кінці червня. Лише на початку серпня відкопали тіло загиблої. Дівчину били, а потім зарізали. У вбивстві, яке сталося в районі Лисої гори, підозрюють 16-річного Данила Редіна. За версією слідства, юнак скоїв злочин у дворі свого будинку, поруч з яким сховав тіло. Згодом переховав у яру неподалік від свого будинку. Мати вбитої Жанна Шевченко каже, свідчення вказують, що саме Редін є вбивцею Яни. Все прекрасно знают, что это сделал он, куча доказательств, куча свидетелей. И так как он 4 месяца молчал, он не хотел говорить ничего. Если человек не виноват, он сразу кричит. Я хочу пожизненное. Такие твари не должны гулять по улице. Такие твари должны сидеть в клетке. Это маньяк, самый натуральный. Сам неповнолітній Данило Редін відмовляється від звинувачення і говорить, що вбивство вчинив інший. Як звуть його? Кандела Валерій. Сказав, що продовжай. Знайомий був. Ви спілкувалися? Тварів оказався. Ви спілкувалися, дружили? І які зв'язки у вас? Спілкувалися. Мені вражають теж, що якщо не буде. Якщо не буду йому допомагати, то не дуже переживати. Сторона Редіна не згодна з рішенням суду продовжити розслідування справи. Основання для продління строків продління досудового розслідування стороною обвинення не предоставлено. А що тут коментувати? Він не признає свою вину. Ну, яким образом? Какой вы комментарий хотите сказать? Я его поддерживаю или не поддерживаю, или что? Ну, я просто не понимаю вопрос. Он не признает вину. Он назвал почему, потому что он считает, что виноват другой человек. Слідчі у справі підкреслюють, що незабаром будуть готові результати експертиз у справі. Тож їх долучать до матеріалів справи, що дасть змогу поставити крапку у процесі. Анна Почапська, Макс Артамонов. Вечірні новини.